До кінця серпня цього року мукачівці їздитимуть на автобусах із GPS, медіагідом та пандусами. Така інформація вже не один місяць висить на більшості інтернет-видань нашої області. Однак, за словами самих місцевих жителів, таке щастя поки, на жаль, із ними не трапилося. Мають бути, це б дуже добре було. Ми, мріївники, дочекаємося, може, ще при цьому житті. Жила б лучше. Ну, вроді би буде у нас тепер автобуси другі. Комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева» функціонує уже не перший місяць. Жителям обіцяли нові умови пересування містом, автобуси європейського класу та оновлена форма оплати за проїзд. І щоразу втілення цього проєкту відкладали на місяць-два. Однак наприкінці квітня комунальне підприємство таки придбало 20 міських автобусів на відкритих торгах через систему «Прозоро». 80 мільйонів гривень для закупки автотранспорту для комунального підприємства. Ровно через 10 днів, 27 чи 28-го, вносяться зміни в цю програму, де за 10 днів збільшується сума на 10 мільйонів і скорочується термін використання цих коштів. А вже на початку червня два автобуси із перших 20, які місто закупило для запуску нового громадського транспорту, презентаційно виставили біля будівлі міської ратуші. Ці транспортні засоби оснащені кондиціонерами, системою супутникового моніторингу, автоматизованої оплати за проїзд, відеоспостереження у салоні, а також автоматичною системою озвучування зупинок. До того ж, вони пристосовані для людей з обмеженими фізичними можливостями. Такого наше місто точно ще не бачило, так звітували міські чиновники. Але й тут не обійшлося без інтриг. Відкриту кримінальну справу щодо порушення тендерних закупівель цим комунальним підприємством при здійсненні операції по закупці транспорту. З порушенням визначено суму 4,7 мільйона гривень. Тобто правоохоронці встановили, що посадовці під час тендерних торгів здійснили закупівлю 20 міських автобусів за завищеними цінами. За словами поліцейських, мова про розтрату 4 мільйонів 700 тисяч гривень коштів платників податків Мукачева. Тож слідчий відділ Мукачівського відділу поліції відкрив кримінальне провадження за розтрату майна. Проте директор комунального підприємства «Громадський транспорт Мукачева» Олександр Бідзіля усі заяви спростовує. Автобуси для пасажирських перевезень придбано на відкритих торгах через систему «Прозоро» за найнижчою ціною, яку було запропоновано. Ні про які завищені ціни мова йти не може, адже закупляли автобуси з додатковим надсучасним обладнанням. При проведенні відкритих торгів на закупівлю автобусів для комунального підприємства міста жодних претензій зі сторони учасників процесу та потенційних учасників торгів не виникало. Було дотримано всі вимоги закону про публічні закупівлі. Ніхто з учасників не оскаржував рішення тендерного комітету. Є сумніви щодо підприємства, у якого закупили ці автобуси за кошти із міської казни. Ця фірма із 2008 року не виграла жодного тендеру. І максимальний дохід за всі роки існування цієї фірми ніколи у три рази менше, ніж взагалі ця операція закупка цих автобусів. То, про що це говориш? Це якась маленька підставна фірма, через яку просто, яка була як посередником, через яку здійснювалася ця оборудка. Загалом, поки з'ясовуватимуть, хто винний, а хто ні, автобуси вже чекають на свій старт під відкритим небом. До того ж, з'явилася інформація, що курсуватимуть містом вони уже із середини вересня. Тож, чи стане реальністю чергова обіцянка, чекати недовго.